Північна Корея оголосила про випробування підводного безпілотника, який, за їхніми словами, може переносити ядерну зброю. Згідно з інформацією південнокорейського агентства Янхаб, посилаючись на Державне інформаційне агентство Північної Кореї, було зазначено, що війська здійснили випробування системи Хайл 5 23 у Японському морі. Однак конкретних технічних деталей та дату випробувань не було повідомлено. Варто відзначити, що попередні випробування старших моделей Хайл і Хайл 2 відбулися на початку 2023 року. Північна Корея описала ці випробування як відповідь на спільні навчання Південної Кореї США та Японії, які тривали протягом цього тижня з понеділка посереду. Ці навчання відбулися після нещодавнього запуску КНДР гіперзвукової ракети. Хеньян критикував навчання союзників, обвинувачуючи їх у конфронтаційній істерії.